підриву Каховської ГЕС на раніше затоплених територіях можуть виникнути різні хвороби, які пов'язані із неякісною питною водою. Такі інфекції, це гострі кишкові інфекції, до них відноситься і холера. Водночас під час війни та інших стихійних лих завжди підвищується ризик виникнення спалахів холери, оскільки люди змушені жити без належних санітарних умов. На сьогодні спричинити холеру може змішування каналізаційних вод із питною водою та підземними водами, і як наслідок ми можемо отримати забруднені колодязі. Холера – це гостре, кишкове, особливо небезпечне захворювання, що виникає внаслідок вживання зараженої води та їжі і викликається бактерією вібріохолера. Холера представляє собою небезпечне для життя і здоров'я населення, тому що вона стрімко поширюється, дуже контагіозне це захворювання, охоплює великі групи людей і без належного лікування це становить 50% смертельних випадків. Тому ця хвороба, вона має міжнародне значення і регулюється міжнародними медико-санітарними правилами 2005 року. Передається холера фекально-оральним шляхом. Інкубаційний період триває від кількох годин до 5 днів. Джерелом інфекції є хвора людина. Що стосується симптомів? До основних симптомів належить це біль в животі, нудота, блювання, частий пронос, який може бути більше 10 разів за добу. Через сильну водянисту діарею, яка нагадує рисовий відвар, людина втрачає багато рідини і за першні хвороби це може досягати до 10 літрів рідини. Це може привести до вкрай важких і серйозних наслідків для здоров'я, таких як зневоднення. Ознаками зневоднення є спрага, сухість у роті, темно-жовтий колір сечі, головний біль, м'язові судоми, різка зміна обличчя, це западання очей, посиніння губ і вушних раком, втрата пружності шкіри, легко збирається в складки, але назад дуже повільно повертається, назад. Холодна шкіра, причому може бути нормальна температура тіла, прискорене серцебиття і можлива короткочасна втрата свідомості. Деякі хворі можуть переносити це захворювання в легкій формі або навіть безсимптомно. І впродовж від 1 до 10 днів після інфікування під час лабораторного обстеження у фекаліях можуть виявлятися бактерії, які, потрапляючи в навколишнє середовище, становлять потенційну загрозу для інших людей. У зовнішньому середовищі, зокрема на харчових продуктах, холерні вібріони живуть від 2 до 5 днів. На овочах, що вирощуються на відкритому ґрунті, при сонячному світлі, холерні вібріони гинуть через 8 годин. Дуже довго холерні вібріони виживають у відкритих водоймищах при температурі плюс 17 і вище. Холерні вібріони гинуть під час кипіння вже за 1 хвилину. Є малостійкими до висушування, є надзвичайно чутливими до дії звичайних дезінфектантів, тому якщо немає можливості вживати якісну і чисту воду на територіях, там де були масові підтоплення, то краще, звичайно, вживати бутильовану привезену воду або кип'ятити воду і дезінфіковану воду, дезінфікується за допомогою таблеток хлору. І стосовно вживання риби і їжі, я можу сказати, що масовий мор риби або риба, яка легко доступна на затоплених територіях, такі, скажімо, люди, які відносяться безповідально до свого здоров'я, до здоров'я інших людей, можуть збирати цю рибу і продавати її на стихійних ринках. Тому я не раджу купувати рибу на стихійних ринках і у особах, у приватних осіб, і тим паче морепродукти.